15 лютого – день вшанування учасників бойових дій на території інших держав. Усмілі людей, котрі не зрадили військові присязі, виконали свій інтернаціональний обов'язок – більше 400. Більшість серед них – це, звичайно, воїни-афганці. За традицією, вони вже 32-й рік поспіль збираються цього дня разом. Урочистою ходою сміляни пройшли до пам'ятного знаку загиблим воїнам-афганцям. У їх руках – по дві червоні гвоздики. В очах біль втрати та спомин про трагізм всього пережитого на чужій землі. На ту злощасну афганську війну у 79-му ці чоловіки йшли молодими і повними сил. Проте із чужої країни поверталися вже сивочолими юнаками. Не від старості, а від того, що довелось побачити і відчути. Я вітаю вас з 32-ю річницею виведення військ і день вшанування учасників бойових дій на території інших держав. В першу очередь хочу побажати всім міцного здоров'я. Здоров'я, здоров'я і ще раз здоров'я. Тому що воно зараз для всіх нас саме потрібне. Щоб ще ми не один рік тут зустрічались на цьому меморіалі, щоб підтримували друг друга, щоб держалися кучі. Просто приємно дивитися сьогодні. Зібралося яка кількість людей. Почули слова подяки учасники мітингу за виконання свого інтернаціонального обов'язку і від представників міської влади. Багато хлопців наших полягло на різних війнах, які були не поза межами території України. Вам хочу побажати саме головне здоров'я. Здоров'я, віка, Божої благодаті. Щоб ви крепилися, ви перенесли на своїх плечах тяжкий тягар. Зараз хлопці, ваші побратими, також знаходяться на сході, на передовій. Так що всім здоров'я, миру і Божої благодаті. Хвилиною мовчання присутні вшанували пам'ять тих, кого, на превеликий жаль, немає вже сьогодні поруч, та поклали квіти до символічної стели. Бойові побратими, в чиїх серцях війна залишила слід назавжди, щиро раділи зустрічі. Про свою службу в Афганістані говорили так, ніби це було учора, адже їхні спогади ще живі. Війна розпочалася у грудні 79-го року, 2 січня 1980 року нас на десантних лодках вели в Кішлак-Нусай, Республіка Афганістан. І з січня місяця по травень місяць я приймав участь у бойових діях на території Демократичної Республіки Афганістан. В складі прикордонних військ червонопрапорного середньоазіатського прикордонного загону. Служив я в Хорузькому 66-му Памірському прикордонному загоні на посаді командира відділення. Як на той час було з мирної території одразу потрапити у війну, живучи от у мирному житті? Справа в тому, що нас з першого дня служби готували і дуже готували наполегливо. І прикордонники були в будь-який час готові до доведення бойових дій, тому що дуже часто була підвищена охорона кордону. Я розумію, що воювати вас навчили, а що було все одно важко зрозуміти і сприймати? Ну, дуже важко було, тому що, ну, як, моральний стан і страх був присутній. І з перших днів втрати були. В бойових діях ви теж брали участь? В бойових діях, так. В бойових діях гори, 80 проходила операція. Банду Вахоба брали, кишлаки звільняли. Також надавали мирним жителям допомогу, відправляли туди борошно, відправляли цукор, відправляли м'ясо, відправляли консерви. Почав службу в Середньоазіатському пограничному окрузі, був призваний 29 серпня 78 року, позвання сержант, командир відділення СПГ-9. Там попав після цього в школу сержантського составу КХ Туркменія. Після закінчення попав в Нівбідастський паранотряд, це, який охороняє кордон по Каспію, по морю. На вертольоті нас перекинули на територію Афганістану, де знаходились поселок Хаун, провінція Тахар, де виконував свої обов'язки як
командира відділення СПГ-9. Які бойові завдання перед вами стояли і в бойових діях, яких ви брали участь? Прикриття кордону від бандформувань. Раніше вони були опозиціонерами, а потім, коли об'явили джахад, то вони вже вважалися як басмачі, і вони провоцировали, щоб не підходили до кордону. Кордон проходив по річці П'янш, щоб не проходили по кордону, тому що могли б провокації, жертви серед мирного населення. А за що ви маєте нагороди які? І, ну, саме я прикордонний був, саме краща нагорода – це прикордонні знаки, які давали. І в мене є медаль за охорону державного кордону. Хоча ви військові, вас готували, от все одно, що було найважче, от саме найважче, на території Афганістану? Найважче – це, звісно, клімат, дуже було жарко. І перепад температури був, якщо днем 50, то ночі могло бути до нуля. А жили в палатках, було тяжко. І тяжко було, я з моїх побратимів, з мого відділення, загинуло 3 військових моїх друзів при операціях. Ну, було тяжко, коли бачиш, що це, що вчора живий був, сьогодні загинув. Серед числа учасників Смілянської спілки ветеранів війни в Афганістані є й жінки. Вони теж на власні очі бачили жахи цієї страшної війни. Служила я в воїнській часті в город Лошкарівки. Ходила вольнонайомною, працювала поваром. Ну, прийшлися, да, йшли колоною до своєї служби. Місце знаходження, тому що була нельотна погода, обстріли були. От, дуже багато, звісно, побали, тому що ми попали саме під обстріл. І коли снаряд пролетів мимо нашої, ну там доля якісь секунди, щоб могли б зірвати нашу машину, кабіну попало. Ну, такої судьби ми сталися живі, значить, ми ще повинні були. Прослужили. І скільки ви служили? Я прослужила мало, півроку, тому що уїхала додому, у мене помер отець, а в мене були двоє дітей на батьків. То я в такому стресовому состоянні уїхала, що я навіть не пам'ятаю, як мені давали БТР, то, що я уїжджала скупитися додому, ж гостинці якісь привезти. Я була в такому состоянні. А взагалі, яке моральний стан там був, от, поки були при бойових виконаннях? Ну, моральний стан. Во-первых, то, що я відповідальний чоловік був, я поваром працювала. Діти такі, як у мене вдома остався син, було 16,5 років. І віддавала душу іменно дітям, тому що знала... Це військових ви дітьми називали? Так, да, військових дітьми. Так, солдати ж рядом же ж наші. От, ну, офіцери, само собою, то що вони ж більш захищені стоять на руках, а що ці солдатики. Ну, так. Ну, а з кимось підтримуєте зв'язки от з тих часів? Чи збереглась, можливо, дружба чи переписка? Так, переписка з дівчатами в основному. А так, тут ось наші побратими, з якими місця сміли вже з своєї спілки спілкуємося. Спілчани-інтернаціоналісти підтримують один одного, лунають спогади та вже більше діляться проблемами та радощами сучасного життя. Воїни-афганці разом з побратимами і далі вшановують своїх полеглих товаришів, які не повернулися з далекої Азії. У каплиці, що у центральному сквері воїнів-інтернаціоналістів, ставлять свічки за упокій їхніх душ та бажають здоров'я тим, хто й досі в строю.